Іспанія замайоріла синьо-жовтими барвами. Хмельницькі художники створили мурал в іспанському місті Кордоба. Стінопис під назвою «Мир у наших руках» – це робота родини митців з Хмельницького Ольги та Михайла Коробкових. От, власне, просто зараз і розпитаємо в них про цей витвір вуличного мистецтва в ефірі програма «Віч на віч». Вітаю. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Одразу виникає багато запитань, чому такий вибір саме локації, чому Іспанія, чому такий ескіз і яка назва і чому така назва? Ну, нас туди запросили. Це організація «Культура Кордоби», яка декілька років поспіль організовує творчі пленери, куди запрошує різних діячів культури. Це і музика, і мистецтво, і танці, і так далі. І ось в цьому році була квота на українських художників. Це був конкурс, ми подали свої заявки. І нас відібрали, і запросили, і ми поїхали до Іспанії створювати такий мурал як нагадування про Україну, нагадування про часи, які зараз переживає Україна, про війну. Тобто там у світі не забувають про нас? І світ забуває, але наша місія, як і кожного українця, це при будь-якій можливості нагадувати про війну, нагадувати про нас, про важливість допомоги Україні. От розкажіть більше про свій внесок у цю місію. Що зображено на муралі? Чи це авторський задум? Чи, можливо, шукали референси, якісь зразки, чимось надихались? Так, на роботі зображена мати з немовлям. Це як символ віри та надії в світле майбутнє. Це наш проєкт. Ми надихались. На ньому зображена мати. Це я взяв свою дружину за основу. І дитина – це наш син, якому зараз, на той момент був рік. Було півроку. Півроку. Півроку було. Угу. От. І також там зображені подільські орнаменти. Чи можна якось окреслити, в якому стилі намальований цей мурал? Цей мурал, це можна так сказати, що це монументальний живопис. Я професійний художник монументального живопису. І от. Місцина, саме локація, де ви створили цей мурал, історична. Це історичний центр міста. Чи були проблеми, можливо, з критикою, осудом, невдоволеними і місцевими жителями, і туристами? Чи навпаки вас всіляко підтримували і вам допомагали? Так, все місто справді занесено до культурної спадщини ЮНЕСКО, і організація, яка нас привозила, зробила великий фронт роботи, щоб взяти дозволи на розміщення цього муралу. І варто зауважити, що ми малювали не на самій будівлі, тому що це історична будівля, і дали дозвіл лише на те, щоб до будинку був прикріплений холст. Ну, тобто полотно прикріпили до будинку, і ми малювали, тобто, поверх цього полотна. Тобто, можна сказати, що це така найбільша... Сама велика наша робота. Да, сама велика картина. На полотні. На полотні. Вона 100 квадратних метрів. От, і, ну, я думаю... Точніше, не думаю, ми знаємо, що вони дуже багато підписали документів, дозволів. Там було застраховано, ну, буквально все. Підлога, біля якої ми малюємо. Стіна. Да, в нас була така історія. Розкажи, Міша, про дощ, як ми тільки почали малювати. Ми почали малювати, і спочатку ти працюєш звичайною фарбою. Фарбою фасадною. І почався дуже сильний, така злива почалась, дуже-дуже сильний, я її такий ніколи не бачив. І все, що ми зробили, в стекло, стекло на підлогу, і нам прийшлося тряпками там. Ну так, да, тобто все воно, це. Злива почалась так несподівано, і фарба не встигла, їй не вистачило там 10-15 хвилин, щоб взятись до цього полотна. І вона стекла, і ми дуже розпереживалися, тому що це, ну, наша відповідальність, і ти розумієш, що ти забруднив підлогу ЮНЕСКО. Тобто це було застраховано у разі того, якщо ви забрудните щось, то якщо, потрібно, ну, відшкодовувати, чи, ну, як? Ми не знаємо цих деталей, тому що ми не хотіли це все не порушувати, але ми розуміємо, що це велика відповідальність в такому місці малювати. І, ну, тобто, це наша робота, і головне – підійти професійно. Ми ж тут обличчя українських художників за кордоном. От, і
Коли вони затверджували ескіз, то, звісно, вони пройшли ці всі дозволи, не було ніяких питань. Навпаки, ми бачили багато підтримки і від поліції, яка постійно під'їжджала, там цікавилась, чи у вас все нормально, і від людей, туристів, які просто проходили повз і виражали нам слова підтримки. Да, до речі, яка була реакція? От саме просто простих перехожих, як вони реагували? Я думаю, з огляду на кольори вони бачили, що це Україна, як вони реагували? Так, там було дуже багато туристів, і були туристи, які підходили, тупо плакали і вибачались. Дуже багато людей з Сполучених Штатів Америки, з Європи, хто вибачався. Незвична така реакція, насправді. Так, дуже багато людей. Просто я думаю, що вони розуміють, що вони особисто не можуть повпливати там на завершення війни, на збільшення допомоги, але вони розуміють ту біль, яку ми переживаємо. Ну і, звісно, всі розуміли, що з України ми працювали під прапором нашим, для нас це було дуже важливо. І коли ти бачиш, що проходять українці, як вони хотіли всі поспілкуватися, тобто це було приємно. Бачили своїх. Так, так. Скільки взагалі часу всього займались над створенням муралу від зародження ідеї до вже відкриття? Десь 2 місяці, десь так. Якось ділили роботу на етапи. Наскільки це було взагалі важко і емоційно, і фізично? Важко було, тому що ти працюєш з іспанцями. Ми ніколи ще з ними не працювали. І в них є дуже така відома фраза «маньяна». Що значить тобто, завтра? Що значить завтра? Тобто, якщо ти щось домовляєшся з ними, ти можеш почути просто маньяну. І ти приходиш на наступний день. І наступний день теж знову може бути якась маньяна. Да. І як ми в Україні працюємо? Якщо ми щось домовляємось, то ми працюємо. Ми не запізнюємось і так далі. А там, там люди більше якось... Більш розслаблені, і вони, якщо це не сталося, це не важливо, значить це не потрібно. Тобто там немає поняття «треба». Там є поняття «отримувати задоволення від життя». Це загально відоме вже у Європі поняття «slow life». Так. І це такі, люди, які живуть ближче до моря, ближче до сонця, і вони трошки по-іншому, нам це було незвично. Ми підготували ескіз тут, будучи ще в Україні. Михайло довго над ним працював, ми його вдосконалювали, щоб він дійшов до того вигляду, яким ви його бачите. І вже на самій стіні скільки? Ми працювали на стіні десь 2 тижні. А були там до того, як почати працювати, десь 20 днів. Тобто ми приїхали 1 травня, Почали працювати 20-го. Це такі організаційні були якісь питання, так вирішували? Так, організаційні питання. Ми за ці 20 днів ми не могли так сидіти просто. Ми створили ще один маленький мурал. Нам зробили дозвіл на невелику стіну, і ми зробили таку експромтом ще одну роботу. Але багато роботи ми робили по спілкуванні з пресою, і до початку муралу ми дали десь близько 15-16 інтерв'ю, де розказували про себе, про реальні події в Україні, де ми мали можливість постійно проговорювати про важливість допомоги і супорту. Тобто це також, можна сказати, і наша місія. Такий внесок, дійсно, у наближення перемоги. Нагадайте, якого розміру цей витвір? 100 квадратних метрів. Це досить вражаючі такі розміри. Чи ви рахували, скільки матеріалів витратили? Чи, можливо, вам бракувало, доводилось докупляти? Чи ви якось вже вмієте визначати ту кількість, яку необхідна? Саме цікаве, що я малював, і тут малюю в Україні, іспанські фарби МТН. Це вона в Іспанії виготовлюється. І коли я тут малюю, то я отримую... Через тиждень, як замовив, там десь тиждень, можливо, там 2 і так далі. Да? А там мені сказали, що якоїсь фарби взагалі немає. Кольору певного, так? Да? Так, якогось кольору. Для нас це було дивно. Коли там є... В Україні воно є, так? А там це була проблема. Так, ми зробили підрахунок, скільки? Порядка 100 аерозольних балонів пішло. І десь... Там літрів 20-30 фарби.
А фінансово як відбувалось це? Вам допомагали з фарбою, чи це суто ваші були? Ні, нас запрошували на таких умовах, що нам повністю оплачували проїзд, наше там проживання і повна оплата матеріалів, підйомника. Ну, тобто, нам покрили всі наші організаційні, побутові і витрати на створення. Ще більше хочеться так краще з вами познайомитися. От розкажіть саме про свою творчість більше. Стінописи – це великий такий шмат роботи вашої щоденної, чи також на полотні малюєте, чи, можливо, ще якоюсь іншою творчістю займаєтесь зазвичай, от на чомусь спеціалізуєтесь? Mm-hmm. Міша за освітою монументаліст, тобто це його якби основна робота, але зараз ми переважно працюємо над картинами, над холстами. З останнього часу також інсталяції робимо. Ну, тобто, ми розвиваємось в мистецькій сфері, і мурали – це якась частина, але зараз я можу сказати, що більше роботи проходить над картинами. Ми відкрили тут в Хмельницькому, давайте так, з початком війни ми повернулися до Хмельницького, тому що перед цим ми проживали в Києві, і повернулися в Хмельницький, зрозуміли, що треба створювати тут якийсь мистецький рух, тому що його немає, але є в цьому потреба. І відкрили невелику студію на Соборній, і там, де ми і працюємо, це такий відкритий простір, куди можна прийти, поспілкуватися, ми організовуємо різні невеликі зустрічі, і переважно там Міша малює картини. Тобто ви творите, ну, як часто кажуть митці, там, у шухляду. Чи ви творите для виставок, чи для продажу? До виставок і до продажу. Останні серії мої, які я роблю, вони побували і в Іспанії, і в Польщі на виставках. І в Лондоні. І в Лондоні були на виставках. І дуже приємно, що купують їх друзі, купують багато українців, купують наші картини. Це вже скільки років триває такий ваш творчий шлях? Професійно, так, більше 10 років. І просто зараз ми зробили таку студію відкритого типу, можна сказати. Раніше в нас були майстерні, але це був такий суто робочий простір. А зараз це більш і публічний простір, куди можна просто прийти, поспілкуватися і подивитись роботи. То от за цей тривалий такий час творчий шлях, стиль як змінювався? Чи от він як був першочергово, йшов всередини і так і залишився і зараз? Чи намагаєтесь щось шукати впродовж? Постійно змінюється, постійно шукаю. І я люблю працювати серіями. То кожна серія – це кожна окрема ідея. І в залежності від ідеї і створюється, мені здається. Хтось каже, що стиль особо не змінюється, да? Ну, видно там наш почерк. Але кожної серії, кожен свій підхід, і він відрізняється. Ну, а взагалі ваші картини, от вони в кожного витвору мистецтва є свій поціновувач. Чи вони їх зрозуміють усі, чи кожен там зможе знайти якийсь власний сенс, підтекст? От наскільки вони зрозумілі і або навпаки приховують щось у собі? Ну, кожна картина має певний свій характер. І дуже часто ми маємо розмови з тими людьми, хто купляє. І от, наприклад, коли купують картину, от питають, яка її історія. І це дуже важливо, тому що люди купують, люди купують картини, і їм важливо, що ми туди вкладали, про що вона. І цікаво почути, що часто вони думають і бачать зовсім по-іншому. Ви кажете, а ми думали не так, а я от собі це по-іншому інтерпретував. І це дуже цікаво, тому що кожен розглядає через свою призму, через свої переживання. Наприклад, навіть в нас друг, який, можна сказати, наш найбільший колекціонер, в нього вже 6 наших картин. Сміється, що йому потрібно більший будинок, тому що не вистачає. Немає де вішати, так. Так. І він каже, що, наприклад, рік тому я дивився на цю роботу по одному, але зараз сам я змінився, і погляд також змінився. І це дуже важливо, тому що це, як знаєте, як воно дозрівання і змінювання тебе разом з часом, і так само і роботи біля тебе змінюються. От чому так важливо оточувати себе мистецтвом? Просто дивитися на світ по-іншому, щоразу відкривати щось нове для себе. Так.
На вашу думку, от повернімось зараз до саме теми наших реалій сьогодення, і саме про тему муралу, про те, чому варто говорити на увесь світ про Україну. На вашу думку, чи справді мистецтво здатне щось змінити, на щось повпливати? І от як взагалі воно працює у час війни? Я вважаю, що здатне, тому що люди, суспільства зустрічають інші країни спочатку по культурним цінностям, по мистецтвам, культурним цінностям, а потім вже йде там ВВП, якісь фінансові, да, там, хто президент і так далі, так далі. Тобто ми входимо в країну, і нам цікаво, перш за все, це культурні її цінності. Роздивитись. І тоді ти поймеш, ну, ти зможеш зрозуміти, що це за країна, що вона, що за нею стоїть. Да, що вона собою представляє. І через мистецтво ти знайомишся з країною. А от, зокрема, стосовно війни, як наше мистецтво українське, зокрема, зроблене вашими руками там, за кордоном, як воно там може повпливати на думку іноземців? Я вважаю, якщо ми не будемо казати про війну через мистецтво, то будуть росіяни казати про війну через мистецтво, але всі знають, як вони це кажуть, як вони сприймають цю війну і взагалі. Тобто, якщо не ми, то вони будуть розказувати. Ну, да, важливо свою правду. Так, важливо заполонити весь інформаційний простір і весь світ, ну, нами, українцями, тому що, да, тут я з Мішою повністю погоджуюсь, що якщо про це будемо говорити не ми, а інша сторона, то, ну, тобто, ще є питання, хто буде кого слухати, і це важливо, тому що ми постійно розказуємо про нашу реальність, про це життя. Люди там живуть безтурботне життя, вони обирають тільки, в який їм заклад піти, і там, як їм будувати свою реальність, куди їм дітей відправляти в школу. Часом, можливо, якась новина війна трапиться. Війна далеко від них, і якщо їм про це не нагадувати, то про це всі швидко забудуть, і це важливо. Чи є, можливо, вже якийсь фідбек з моменту відкриття муралу? Дуже багато ми бачимо позначок в Інстаграмі. Тобто люди фотографують, вони нас відмічають, значить для них це важливо. На відкритті в нас був заступник міністра культури Іспанії, приїхала з Мадриду. Це також, ну, тобто, така суттєва підтримка, тому що на це звертає увагу преса. Коли звертає увагу преса, звертають увагу люди. В Іспанії, як ми помітили, от безпосередньо в Кордобі, люди постійно читають газети, вони постійно дивляться новини, і, ну, важливо нам залишатись десь вгорі цих вирію новин, які постійно прилітає. І, ну, тобто, і це дуже суттєво. І наостанок, з вашого дозволу, перевідкрию карти для наших глядачів. Ви вже щось готуєте і в Хмельницькому, так? Що це буде, де і, головне, коли ми зможемо вже побачити ваш новий витвір мистецтва? Так, зараз ми співпрацюємо з міським таким підрозділом по екологічній темі, і зараз вони відкривають нову сортувальну станцію. Нам ця тема дуже близька, тому що коли ми жили в Києві, ми активно сортували сміття, і за цим займалися. Приїхали сюди в Хмельницький, також плануємо продовжувати. І от вони відкривають другий свій центр. Нас запросили трошечки йому додати мистецьких барв, і зараз ми працюємо над розробкою цього ескізу. От, і такі важливі колаборації місцевої влади і бізнеса, і мистецтва, ну, тобто, тому що це така соціальна відповідальність і культурна відповідальність, і, ну, тобто, власне, там так працювати. Так, це і здатне покращити ось цей культурний розвиток міста так. І країни в цілому. Так. Я вам дякую за розмову і дякую за те, що ви робите. Бажаю вам натхнення і нових ідей цікавих, і людей, які будуть допомагати у втіленні цих ідей. Дякуємо. Дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні у студії ми говорили про український мурал, який з'явився в Іспанії. І саме сьогодні до нас завітали його творці Ольга та Михайло Коробкові. В ефірі була програма «Віч на віч». Дякую, що дивились. На все добре.